Якщо коли-небудь мене вб'ють, це буде суто політичне вбивство. Ці слова належать Євгену Щербаню, власникові корпорації «Індустріальний союз Донбасу» та народному депутатові другого скликання. Определені темні сили, політичні сили, дуже сильно заінтересовані столкнути два регіони – Дніпропетровський і Донецький. У 96-му році Євгена Щербаня разом із дружиною розстріляли просто на злітній смузі Донецького аеропорту. Тоді його смерть шокувала не лише весь Донецьк, а й усю політичну еліту країни. У 2003-му виконавець убивства отримав довічне ув'язнення, а от хто замовив, таки не встановили. Якби гетьмана не було, його треба було б придумати. Так писали ЗМІ про першого голову Нацбанку України Вадима Гетьмана за його життя. Він був творцем фінансової системи України та депутатом парламенту перших двох скликань. Його смерть стала справжнім шоком для країни. Вадима Гетьмана у 98-му році застрелили у ліфті його будинку. Убивцю затримали лише 2001-го. Він отримав довічне ув'язнення. Засуджений повідомив слідству, що за цим убивством, як і за убивством Євгена Щербаня, нібито стоїть політик Павло Лазаренко. Жодного з інкримінованої мені протиправних дій я не маю ніякого відношення. Значить, армії немає. Ми ще не маємо контролю над своєю економікою. Значить, маємо проголошення, але не маємо реальної держави. В'ячеславу Чорноволу пророкували президентство на виборах 99-го, але не судилося. У березні того року країну сколихнула страшна звістка. Лідер народного руху загинув в аварії з КАМАЗом на трасі під Борисполем. Водій з Чорноволом по цій трасі їхав, і коли він зблизився з КАМАЗом, КАМАЗ раптово розвернувся, і вони в'їхали в цю машину. Правоохоронці на швидку руч відкрили провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Без результатів експертизи оголосили, це був нещасний випадок. Рухівці впевнені, це вбивство з політичних міркувань. Нібито політика після аварії вбили кастетом. Щороку соратники вшановують пам'ять В'ячеслава Чорновола на місці ДТП. Чотири удари, причому одним і тим же кастетом, що Чорновола, чотири рази, що один раз в лоб водія. Це лезвіо кастета, бойового кастета. Да? Може таке бути, що від цього ДТП він чотири рази бився головою. Як от такого, це виключається. У МВС повідомляють, основною досі лишається версія смерті від ДТП. На цей час досудове розслідування в указаному кримінальному провадженні триває. Остаточного рішення в ньому не ухвалено, оскільки триває проведення слідчих дій. Одразу після помаранчевої революції з життя пішли двоє членів уряду часів Януковича. Тіло міністра транспорту і зв'язку Георгія Кірпи виявили в його будинку під Києвом із вогнепальним пораненням. Офіційна версія – самогубство. Але у ЗМІ припускали, що міністра могли вбити через фальсифікації під час президентських виборів. Адже Кірпа загинув наступного дня після переголосування. Ще загадковіше виглядає самогубство екс-міністра внутрішніх справ Юрія Кравченка. Він загинув у 2005 році в результаті двох кульових поранень у голову. Причому суїцид скоїв того самого ранку, коли мав іти на допит до Генпрокуратури у справі щодо вбивства журналіста Георгія Гонгадзе. Та у політикумі в самогубства як Кірпи, так і Кравченка не вірили. Я, мені здається, добре, непогано знав Кравченка з такої психологічної і людської точки зору. Меншою мірою я знав Кірпу. Скажу свою думку, я не вірю в самогубство цих людей. Можу сказати про Кравченко, знаючи його, по-перше, обережність, знаючи те, що він любив себе. Не вірять і у випадкову смерть регіонала Євгена Кушнарьова. У 2007-му екс-голова Харківської ОДА отримав кульове поранення у живіт під час полювання. За версією слідства, це був нещасний випадок. Кушнарьов був народним депутатом і керував передвиборним штабом партії регіонів. І його в політичній силі нібито бачили як альтернативу Віктору Януковичу. У 14-му році замах скоїли на ще одного колишнього регіонала, мера Харкова Геннадія Кернеса. Просто під час ранкової пробіжки невідомий вистрілив йому у спину. Куля пройшла на виліт, зачепивши легеню, печінку і хребет. Після замаху Кернес переніс штучну кому і кілька операцій. Проходив тривалу реабілітацію, але опинився на інвалідному візку. Більшість сьогодні харківчан, я в этом уверен, будут делать все для того, чтобы в Харківській області були більш ефективні руководителі, ніж сьогодні. Двома роками пізніше у МВС заявили, замах на Кернеса організував лідер терористичного угруповання «Оплот» Євген Жилін. Того в 16-му році застрелили в Підмосков'ї. Чи не найрезонанснішим за останні роки став напад на Катерину Гандзюк. Активістку та чиновницю Херсонської міськради облили сірчаною кислотою біля під'їзду її будинку в липні 18-го.
Згодом правоохоронці затримали 5 виконавців злочину. Серед імовірних організаторів – колишній очільник Херсонської облради Владислав Мангер і екс-помічник депутата Херсонської облради, якого ЗМІ називають кримінальним авторитетом, Олексій Левін. Якщо злити цю справу, не покарати винних, то що? Далі будуть так нападати, вбивати активістів. Громадськість вимагає покарати винних. Суд триває донині. Юрій Пугач, 5 канал.